Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би з вами повернути таку тему, чому Нова Зеландія цікава для іммігрантів? Що в ній такого особливого в цій країні? Чому сюди хоче кожен рік іммігрувати багато нових людей з усього світу? Що тут привабливо? Ну, всі знають, що Нова Зеландія дуже високий економічний рівень. Новозеландський долар десь на даний момент коштує, один новозеландський долар коштує 22 гривні. Він десь на рівні йде з сінгапурським доларом. І сама країна, в принципі, її рівень і міста дуже розвинуті. Тут гарні заробітні плати. Мінімальна зарплата кожен рік збільшується. І сама країна, її розташування, вона знаходиться на краю світа. Тут унікальна природа і баланс життя. І ті люди, які сюди попадають, то і туристи навіть, тут просто є все. Є тут океан, моря, гори засніжені. Хто любить лижний спорт, будь ласка, починаючи з кінця травня і до жовтня місяця. Постійно працюють декілька, тільки на Південному острові ще знаю, декілька лижних курортів, де ви можете собі взяти на один день квиток, або якщо ви візьмете за півроку наперед, коли не сезон, то ви можете взяти набагато дешевше, чим це коштує, якщо ви так брати раз в день. Бо раз на один день квиток буде коштувати з автобусом, щоб піднятися в гори, екіпіровка лижна десь в районі 150 до 200 доларів на людину новозеландських. А якщо ви берете за півроку наперед і на весь сезон, то там, не знаю як зараз, але раніше було щось 500 доларів всього. Це за півроку і можете їздити хоч кожен день. Купляйте собі лижі і все. Тобто, ну і різна дуже природа на Весткості, на Західному березі. Вас чекають там тропічні ліси і Тасманове море. На півночі Південного острову також Тасманове море і золоті піски Голден Бея. Там теж шикарна вода літом, дуже тепло. Багато туди, хто їде відпочивати. Також на півдні країни там є таке місце, як Стюарт Айленд, де можна в живій природі зустріти ківі. І куди б ви не поїхали, тут дуже близько до океану в Новій Зеландії. То якщо у вас вихідний, у вас так безліч варіантів і всі маршрути є. Приходите в будь-який інформаційний центр і вибирайте, куди ви можете поїхати. Прямо досяжності там від 20 хвилин до години купа. Якщо ще далі десь, то взагалі. Тобто таке місце, де люди себе знаходять і хочуть жити в балансі з природою і з роботою. Тобто ви відпрацювали і можете після обіду або після роботи поїхати відпочити, попити каву на океан. Це буквально буде дуже близько від вас. І це заманює туристів, іммігрантів. Ну, понятно, що для людей не тільки важливі гроші, хоча це також зараз, ну, на першому місці для багатьох, адже треба і думати про свою сім'ю, як себе реалізувати. Тобто гроші грають велику роль, але не все. Потрібно ще якось мати баланс з природою, гармонію в житті, хобі. А і для тих людей, які мають хобі, особливо спортивні і екстремістські, Нова Зеландія – це ідеальна країна. Я тут, до речі, вперше спробував ще в далекому 2015 році серфінг. І для мене життя реально змінилося. Там це взагалі інший вид спорту, чим я займався до цього. Коли ти ловиш хвилю, і вона тебе несе на величезній швидкості. Відчуття просто, ну, ні з чим не зрівняється. Я пам'ятаю, як я тільки почав займатися тут серфінгом, і в мене такий графік був важкий, як я приїхав в Нову Зеландію. Я працював 12 днів, працював, 2 дні був вихідний. І я чекав ці всі 12 днів, коли в мене буде мій вихідний, щоб поїхати на серфінг. Я там по 4 години міг не вилазити з океану, займався серфінгом. Ну, взагалі.
Ну і по поводу зарплати тут, наприклад, мені тут більш подобається, ніж де я був у Європі. Тут, в принципі, мінімальна 22,70 на годину зараз. Але середня десь, в принципі, 65-70 тисяч доларів на рік, я думаю, тут десь так виходить. І це хороші гроші. Зрозуміло, що витрати дуже серйозні. Основні витрати, я б сказав би, це оренда житла, ну і як скрізь на продукти. Я більшість, а потім всі, в принципі, всі мої знайомі ще тратять гроші на подорожі. Ну, це варто того. Тут можна їздити, їздити і не переїздиш ту Нову Зеландію. Тобто це країна, в якій є всі буквально місця, природні міста, місця, де би хотіли побачити, як є в різних країнах, там гори, там десь океан, там десь ліси красиві. Тут все в одній країні, навіть фьорди свої є. Тобто, ну, на любі ваші примхи тут знайдеться те, що ви шукаєте. Тобто, якщо ви вже побували в Новій Зеландії і побачили новозеландську природу, то жодна країна світу вас більше не здивує. Це реально унікальна країна. Так от, друзі. Дякую. Якщо вам подобаються мої розповіді про Нову Зеландію, будь ласка, прошу підтримати мій україномовний YouTube-канал про Нову Зеландію. Поставте, будь ласка, свій коментар, вподобайку. Якщо можна, то поширте серед друзів, знайомих. Так що ми робимо всю спільну роботу, тримаємо культурний фронт також. Слава Україні і до нових зустрічей, друзі!